Оперативна інформація станом на 18.00 14 березня щодо російського вторгнення. Триває 384-та доба українського протистояння армії РФ. Російський агресор основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Противник не полишає спроб щодо виходу на адміністративний кордон Донецької та Луганської областей. Протягом доби противник завдав 30 авіаційних та 8 ракетних ударів, один з яких по місту Краматорськ. Пошкоджено трьохповерхову житлову будівлю, є загиблі і поранені серед місцевого населення. Ще одного ракетного удару окупанти завдали по місту Затока Одеської області. Уламками ракети пошкоджено одну з будівель дитячого навчального закладу «Золота рибка». Жертв та втрат серед місцевого населення немає. Також окупанти здійснили понад 33 обстріли з РСЗВ. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник продовжує обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. А на території Білгородської області Збройні сили РФ тримають угрупування військ для проведення демонстративних дій, щоб не допустити перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Протягом поточної доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів. Серед них Архипівка, Михальчина-Слобода Чернігівської області, Українське, Знов-Новгородське, Середина Буда, Ромашкове, Порозок на Сумщині, а також Гур'їв-Козачок, Козача Лопань, Гранів, Глибоке, Красне та Западне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках протягом доби, що триває, противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. В чергове артилерійських обстрілів зазнали низка населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, а саме Дворічна, Гряниківка, Масютівка, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Макіївка, Білогорівка та Золотарівка Луганської області. Окупанти вели безуспішні наступальні дії у напрямку Білогорівки. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут, де тривають постійні позиційні бої. В той же час наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Ягідне, Хромове, Оріхово-Васильівка. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Никифорівка, Васюківка, Бахмут, Іванівське, Константинівка, Курдюмівка, Озерянівка Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів – Кам'янка, Невельське, Новокалинове та Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Бердичі, Красногорівка, Невельське, Мар'їнка, Георгіївка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстрілів зазнали райони населених пунктів, зокрема Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка та Новосілка Запорізької області. Золота Балка, Михайлівка, Микільське, Антонівка, Зеленівка, Дніпровське і Берегове Херсонської області та місто Херсон. Протягом минулої доби в населеному пункті Абрикосівка, тимчасово зайнятої території Херсонської області, противник за активної підтримки місцевої окупаційної так званої влади здійснював фільтраційні заходи щодо місцевого населення. Причиною обшуків приватних будинків, огляду засобів мобільного зв'язку, особистих ноутбуків і комп'ютерів стало влучання силами оборони України в місце базування одного з підрозділів армії РФ. В результаті повністю знищено 4 одиниці броньованої техніки БМП та САУ та щонайменше 15 російських окупантів. Кількість поранених перевіряється і уточнюється. На території прибережних турбаз і пансіонатів міста Ялта Донецької області протягом останніх декількох діб було розміщено додатково близько 1000 військовослужбовців ворога. У зв'язку з цим повністю перекрито найближчі вулиці та вся пляжна зона. Розставлені додаткові блокпости та вдвічі збільшено кількість піших патрулів. Помічено обладнання інженерних загороджень та окопів і бліндажів на самій території баз відпочинків та безпосередній близькості до місць базування окупантів. Також збільшено кількість навчальних стрільб з різних видів озброєння в напрямку моря. Авіація Сил оборони України за поточну добу здійснила 9 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження особового складу противника. Підтримуйте Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!